39 мільйонів гривень державної субвенції депутати мали розподілити відповідно до реалізації проєкту нової української школи. Це, перш за все, новий освітній простір, нова українська школа, який вже є поділений. І не ми визначаємо, як іде, розчитане на всі перші класи, щоб придбати дидактичні матеріали. Наша задача і прохання, щоб просто прийняти ці кошти, щоб ми їх могли відправити громадам, селам, селищам, щоб вони могли придбати відповідні матеріали, і ми зайшли в навчальний рік з усім необхідним. Це і придбання і оснащення нових кабінетів в закладах освіти, які ми розпочали минулого року. І також тут визначає депутатський корпус і є вимоги загальні, які існують. В свою чергу депутат облради Ігор Івануна запропонував наступне. Не підтримувати цей бюджет. Не підтримувати цей бюджет. А вже на наступному тижні конструктивно з депутатами провести бюджетну комісію. Розподілити фінансові кошти так, як треба, а не так, як їм хочеться. Тому не маніпулюємо, а знаходимося в діалозі. З проханням внести зміни до бюджету до депутатів звернулися голови миколаївських об'єднаних територіальних громад. Якщо ви не голосуєте за бюджет, хай він навіть вам не влаштовує, але він зроблений для людей. І якісь люди отримують від цього якісь вигоди для себе. Будуть нові дороги, буде інсулін той же самий, будуть організовано, я бачу у вас ветеранські організації, тобто ви зараз кошти ці затримаєте. Депутати тричі голосували за перерозподіл бюджету. З третьої спроби рішення затвердили. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.